Який з цих державних символів було затверджено раніше? Гімн України або малий герб України? Ти розумієш, що зараз твоя кар'єра на кону стоїть, так? Да, просто. Тебе ж на один тому що я не знаю жодного українця, який піде на твій концерт, якщо на це, сука, не відповісти. Це настільки на поверхні, їбать, ну це в коді українця прописано. Так? Слухайте, а можна вибрати категорію 50 на 50? Можна... 50 по 50 можна вибрати категорію. Ми можемо зараз, якщо продюсер дозволить, ввести підказку «Дзвінок діду». А в мене нема діда. Нема діда, нема підказки. Ой, бляха. Бля, це розйом. Хто з цих співаків народився раніше? Ель Кравчук або Діма Каляденка? Ель Кравчук. Неправильно. Що раніше, бранч або ланч? Бранч. Правильно. Що святкується раніше? День родини або День захисту дітей? День захисту дітей. Правильно. Яке військо створили раніше? УПА або військо Запорозьке? Запорозьке. Правильно. Яку компанію було засновано раніше? Nokia або Samsung? Nokia. Правильно. Що в театрі під час вистави відбувається раніше? Акт або антракт? Акт. Правильно. Яка війна почалась раніше? Друга світова чи війна між фашистською Німеччиною і Радянським Союзом? А, блядь, другий варіант. Неправильно. А. Куди треба спочатку подивитись, коли переходиш дорогу? Праворуч або ліворуч? Праворуч. Неправильно. Яка геологічна ера йде раніше? Мезозойська або Кайнозойська? Мезозойська. Правильно. Яка історична битва відбулася раніше? Полтавська або битва під Жовтими водами? Полтавська. Неправильно. Ви взагалі розумієте, що нам дуже пощастило, що Наталі сюди добралася, тому що праворуч і ліворуч? Міг би я, блядь, сам тут сидіти, блядь. Я вибачаюсь, а хто це правило, блядь, створив? Праворуч ілю? Яка різниця? Може, я направо хочу спочатку подивитися? Питань нема, ну але це... машина перша їде зліва. А може, я жити не хочу вже? Оце правильно, після минулого питання. Так, так і є. Хто народився раніше, Сімон Петлюра або Степан Бандера? Бандера. Неправильно. Що за стіл подається раніше, м'ясо або риба? Риба. Правильно. Який фільм вийшов раніше, Люксембург або Мавка? Мавка. Правильно. Солдат строкової служби в армії раніше стає духом чи черепом? Духом. Правильно. Що в жарті йде спочатку? Панчлайн або сетап? Сетап! Правильно. Якщо післязавтра неділя, який день настане раніше? Вівторок або субота? Якщо післязавтра неділя, який день настане раніше? Вівторок або субота? Правильно. Вівторок. Неправильно. Ти охуєла. Що сталося раніше? Запровадження безвізового режиму для громадян України з країнами ЄС або запровадження електронних паспортів? Перше. Правильно. Сосай! Що у футболі відбувається раніше? Серія пенальті або додатковий час? Додатковий час. Правильно. В системі найменування чисел раніше йде септильйон або нонільйон? Перше. Правильно. Ну так звісно. Що сталося раніше? Та там вже можна рахувати, там вже 9 з 10, блядь. Сім правильних відповідей, Андрій Бережко, ваші оплески. Який з цих музеїв відкрився раніше? Лувр або музей Метрополітен? Або, як його ще називають, МЕТ. Ну, тут навіть я не знаю, що просто сказати тобі, тому що я просто можу вгадати. Або можеш не вгадати. Ні, він може вгадати, в нього тільки один варіант. Так, ну Лувр звісно. Лувр або музей Метрополітен. Ну, звісно, Лувр, що я чому думаю. Чому ти так думаєш? Та, ну, тому що Лувру, їбать, скільки років. Тисячу... Ні, а що, не так? Ну, добойоба в мене тобто, побачив. Музей, ну, звісно, Лувр. Не може бути старшим. Та йому скільки років? 8. Добре, музей Метрополітен було засновано у 1870 році. А, ну все, пізна мені. А Лувр? Ну? У 1792. Це правильна відповідь. Так звісно, блядь. Ну, хто з цих відомих митців блядь народився раніше? Український художник Іван Марчук або Енді Ворхол? О, Енді Ворхол я знаю. Звісно, знаєш, бригаду ж дивишся. Він же Кадилак чи Лінкольн розмальовував. Вона навіть не дивилася бригаду, розумієш? Ні, я не дивилась. І це дуже добре. Це плюс їй, а не нам. Ну, зараз подивимося, як вона відповість. Іван Марчук – це український художник, вважається сучасним класиком. І він, а, типу, Енді прям... Ворхол з Нідерландів, правильно? Він американець, але в нього є українське коріння, якщо правильно пам'ятаю. Єбать, це як сенсація звучить, блядь. Да. А Міла Куніс, типа, не з Чернівців? А тобі ліж би Куніс, блядь. Зараз, почекай вже 10 хвилин, закінчимо зйомку, та й підемо. Гра, розумієш? Треба дограти. Я знайшов дівчину в Тіндері, яка мені подарувала мастурбатор. Ніколи не беріть мастурбатор. Тому що ви відмовитесь від
усіх розмов з дівчатами. Ніхто з них не може так. Ніхто, ви чуєте? Жодна, блядь. Навіть та, що на фетиш прийшла. Я вам клянусь. Нуль шансів. А братик? Ви охуєєте. О! Ти знаєш, про що я. Це, знаєш, це настільки приємно, що аж хуйово. Втрачаєш свідомість? Ну, не прям так, я на ногах стою. Просто з метро виходити потрібно. А ти на ескалаторі? Ні, насправді це піздець. Це хто придумав? От два генія є. Ілон Маск і оцей. А як він виглядає? Він виглядає як конус. Ну, такий. О, да-да-да. Запам'ятайте, конус. Ні, реально, конус такий. Отакий конус. Ні, реально, отакий конус. Отакий. Не конус, ні. Тубус. Така, тубус. О, тубус, ти правильно сказав. Там можна сховати його. Ні, хлопці, це піздець. Спробуйте, ви охуєєте. В мене день народження, прикиньте, дівчина з Тіндера мені приносить подарунок. Дає мені цю хуйню. Мастурбатор. Ну, як хуйню. Геніальність. Дає. І каже мені, і лубрикант клубничний. Ставить отак, як пляшку, блядь, на стіл. А далі я вам клянусь, роз'єб. Я такого не очікував ніколи, блядь, я вам клянусь, це піздець. Вона каже, а дай я спробую лубрикант. Вона бере отак от, собі сюди на руку і отак от. Смачно. Я кажу, можеш вівсянку собі зранку додати, блядь, в принципі. Прикинь, вона отак от при мені, блядь, як, блядь, цей, з текілою, блядь, соль. І чувак, буває така хуйня, коли я такий, взагалі не хочеться. А ну його нахуй, піду. Хто я такий, щоб, сука, стопити технології, блядь? Ми будемо це робити.